Минулої доби на Донбасі загинув український захисник. Двох було поранено. Російські найманці 16 разів відкривали вогонь по опорних пунктах військових ЗСУ. Біля Кримського на Луганщині позиції Салато обстрілював снайпер. З гранатометів і великокаліберних кулеметів загарбники вели вогонь на підступах до Світлодарська. Найгарячіше було на Донеччині. Там ворог застосовував великокаліберні кулемети та БМП по Пісках, Водяному та Гнутовому. А передмістя Авдіївки обстрілювали із кулеметів та гранатометів.